Всім доброго дня. Ось у мене є яблука, дуже схожі на слава переможцям, та є груші невідомого сорту. І от зараз я хочу з цих яблук та груш зробити варення. Причому не грушове варення і яблучне, а разом яблучно-грушове. Ніколи такого не робив. Дуже цікаво, що в мене в кінцевому результаті вийде. Яблука та груші я помив, і тепер мені необхідно очистити їх від шкірки. Для цього буду використовувати ось такий звичайний ніж економку. Тепер почищене яблуко мені необхідно порізати на такі пластинки. І відразу буду різати в літрову банку. Мені потрібно нарізати літрову банку яблук і півлітрову груш. Я міряю яблука і груші не вагою, не кілограмами, а об'ємом. Тобто літр яблук і півлітра груш. Ось начистив яблук і нарізав 1 літр плодів. Такі от пластинки, ось такі більші, ось такі менші, різні одним словом. Як вийде, так вийде. 1 літр. Тепер все те саме потрібно зробити з грушами. Тепер сюди потрібно додати цукор. Варіанти є два. Перший варіант. Додаєте пів літри цукру, але потрібно варити на хвилин 10 довше, щоб була гарантія, що ваше варення не зіпсується. Або інший варіант. Додаєте 750 мл цукру. Тобто півлітрову банку цукру і ще половинку півлітрової банки. Тобто 750. В цьому випадку 100% у вас варення не зіпсується, але воно у вас буде солодким. Я вибираю другий варіант. Каструлю я поставив на вогонь. Там вогонь мінімальний, камфорка середня, вогонь мінімальний. І тепер на малому вогні я чекаю. Чекаю, коли внизу, ось тут в каструлі, з'явиться сік. Пройшло практично 14 хвилин, на маленькому вогні це все діло, бачите, почало розставати, цукор розтає, сік виділяється, тепер можна все це діло перемішати. Після того, як я все перемішав, кипіння зупинилось, впала температура, тепер я роблю середній вогонь і довожу всю суміш до кипіння. Після того, як на середньому вогні варення у вас закипіло, його необхідно варити 45 хвилин. Передбачаю появу коментарів, що як так, 45 хвилин варити варення, тож всі вітаміни пропадуть. Потрібно зрозуміти, що варення та вітаміни – це зовсім протилежні речі, які навіть не перетинаються. Якщо вам потрібні вітаміни, ось, будь ласка, у нас морозильна камера. А в морозилці у нас зберігаються ось такі штуки. Схоже на варення, але це не варення. Це перетерта малина з цукром або з медом. Хто що любить. Ось це вітаміни, а варення це просто для смаку. 43 хвилини, варення доварюється. В 45 я вимикаю газ. І як тільки там буквально перед 10 хвилин розкидаю, розливаю варення по банкам. Банки чисті, стерилізовані. От що в мене вийшло. Півлітрова баночка повна і ще одна баночка, але трішечки більше, ніж половина. Що я роблю далі?
Я чекаю, коли варення прохолоне до кімнатної температури. Після цього я накриваю банку звичайною металевою кришкою і закручую ключем. Після цього відправляю варення або в холодильник, або в підвал. Це варення, скоріш за все, буде споживати моя сім'я, так як баночка не повна. Ще один момент, ніколи не варіть багато варення. От я зробив літр яблук, пів літра груш. Можна трішечки додати більше, щоб у вас було зразу літр варення, але ніколи не варіть там, наприклад, 3, 4, 5 літрів зараз, тому що з цього нічого нормально не вийде. Завжди варити потрібно маленькими порціями. І ще один момент, що варення це солодке і варення це буде густе. Ось таке, воно навіть не буде виливатися з банки. Якщо ви будете менше додавати цукру, воно буде більш з кислинкою і буде менш густе. Пропорції довільні. Наприклад, у мене літр яблук, пів літра груш. Можна додавати 50 на 50. Це вже, як то кажуть, все залежить від вас, від ваших смакових якостей. Ось такий спосіб простий приготувати варення. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось. Thank you.